Нерви та електропостачання вже не витримують. У Суворовському районі на вулиці Добровольського під час здачі протоколів вимкнули світло. Відзначу, за деякий час до інциденту кілька кандидатів у депутати висловили думку, що комісія неправильно рахує голоси і зажадали почати перерахунок. Після цього зникла електрика. Така атака дуже обурила членів виборчих дільниць, адже вони провели 4 безсонні ночі в Суворовській районній адміністрації задля справедливих і чесних виборів. Після години ночі світло з'явилося, а ось сутички тільки почалися. Хто правий, а хто винуватий, ніхто не знає, але в момент, коли ситуація загострилась, надійшло повідомлення про бомбу в будівлі, де розташована комісія. Усі повинні були негайно покинути приміщення та зупинити роботу на невстановлений час.